Мене взагалі турбує висвітлення у світі України. У нас кожен день відбуваються військові дії. Україна зараз зникла з інформаційного світового простору. Це той проблему, яку я реально бачу. І нам треба поєднувати. З одного боку, витягувати максимальний масив інформації, щоб світ не виключав Україну з своїх радарів. З іншого боку, показувати Україну позитив на кшталт того роліка, який у нас був по інвестиціям. Треба продискутувати можливість відкриття корпунктів в Україні. Так. Тому що наше іномовлення, я вас повністю підтримую по платформі іномовлення, це дуже правильно. Але ми точно навряд чи переб'ємо бюджетом той же CNN. Ну, складновато нам чуть-чуть. Там, пару мільярдів доларів, я не впевнений, що ми зразу швидко знайдемо. Тому самий хороший варіант – це затягнути сюди постійні офіси енкорів або кореспондентів ключових каналів, і вони звідси будуть віщати, щоб вони не з Москви доїжджали чи з Варшави, а щоб вони доїжджали, щоб вони віщали з Києва. Тоді у нас буде інформаційна картинка. Вони тоді, якщо вони тут будуть знаходитись постійно, вони самі будуть випускати цю інформацію, бо їм треба щось підживлювати. Так. Ми боремося з гебелівською пропагандою імені Володимира Володимировича Путіна. От. Туди були вкладені мільярди доларів. Тому що Росія і Володимир Путін усвідомили, що однією з ключових зброй цієї гібридної війни – це є інформаційна гебелівсовська пропаганда. Ваша зараз направленість – це інформування країни, інформування наших партнерів і фактично захист свободи слова в країні. Є практичні речі, які я дуже би хотів, щоб ви в найкоротші терміни зробили. Ще раз кажу, карта по доступу. Як по радіо, так і по телебаченню. Плюс перспективи по розширенню доступу по радіо і по телебаченню. Друге, з нашими спецслужбами опрацюйте можливість передачі додаткової інформації, інформування громадян України, які є заручниками, тимчасовими заручниками Володимира Путіна і знаходяться на територіях Донецької і Луганської області, які не підконтрольні тимчасово Україні. В тому числі і через мережу інтернет. Також технічно розмістіть, будь ласка, оце, що ми 1,7 мільйона виділили, прискорте, щоб ці гроші пішли, щоб ви передавальні пристрої поставили, щоб максимально розширити сферу покриття по телеканалам і по радіо.